Яке воно життя після пожежі, добре розуміють у Кропивницькому. Там працівники обласного бюро судмедекспертизи вже 4 місяці тісняться в коридорах міської лікарні просто в жалюгідних умовах. А все тому, що у вересні їхнє приміщення згоріло. Гроші на ремонт держава частково виділила, однак будівлю не те, що не почали відновлювати, її навіть не законсервували. Чому? З'ясовувала Олена Бринза. Дірки в даху, сніг просто під ногами. Вода стікає до першого поверху, пліснява на стінах і стелі. Це приміщення Кіровоградського обласного бюро судово-медичної експертизи. І в такому стані воно після вересневої пожежі. Ви бачите, в якому стані зараз приміщення. І з тих пор нам нічого ніхто не робить. Ми вже ходили, вбивали пороги. Частково діри в даху співробітники самотужки закрили плівкою. Більше, кажуть, зробити не можуть. Чому бездіють чиновники, не розуміють. Виділили кошти, щоб поремонтувати дах. Це 740 тисяч. І перерахували в департамент капітального будівництва. Із капітального будівництва представники говорили, підтримували нас морально, що все ми зробимо, будемо і клімат содерживати, щоб тут не руйнувалися стіни. І зробимо поки плівочку, і затягнемо, щоб все було, як було. Проходило время, все затихло. 80 працівників обласного бюро тісняться в одному з корпусів міської лікарні номер 2. Саме сюди правоохоронці на експертизу приносять надважливі речові докази. Їх оформлюють у коридорі. Ось речові докази зберігаються тут. Також і парафін, і ксилоли, і хлороформи, і все стоїть в цьому приміщенні, де, в принципі, людина не повинна перебувати цілий робочий день. Без наших висновків експерти не можуть закінчити свої висновки, не йде це все до суду, зупиняється робота судово-слідчих органів. На відновлення даху з обласного бюджету виділили майже 2 мільйони гривень. Однак жодних робіт у приміщенні, що згоріло за 4 місяці, не розпочали. Все під контролем, да, що згідно чинного законодавства, як закони, да, у нас прописані. Ми отримали експертний висновок, да, експертне обстеження. І це об'єкт не просто так, що можна його зробити. Це об'єкт архітектури, тому там є певна процедура, яку ми зараз і дотримуємося. Затверджена тендерна документація. Сьогодні підготовується і оголошується конкурс на відкритих торгах. Тендерна процедура триватиме іще щонайменше місяць. А от чому дах не перекрили хоча б тимчасово, щоб приміщення не руйнувалося, чиновники пояснюють так. Мені тяжко сказати, тому що не зроблено, мабуть, брак коштів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.